Це урок курсу «Захист вітчизни» у 10 класі в Харківській спеціалізованій школі номер 16. Учні отримали сучасні наколінники, налікотники, окуляри та каски. За словами викладача, полковника у відставці, таке обмундирування використовують солдати на передовій. Всередині каски існує спеціальні накладки. Шляхом анкетування від благодійного фонду Олександра Грановського батьківський комітет та вчителі обрали і сучасне звукове обладнання. Відповідно до реформи про нову українську школу, навчальний процес вимагає наглядної демонстрації. Курс «Захист вітчизни» має на меті ознайомити учнів з різними видами збройної техніки та продемонструвати майстерність роботи військовиків. Існує чимало навчальних фільмів, так, які можна, використовуючи ресурси інтернет, буквально по всіх розділах навчальної програми, скажімо, в 10 класі, які зараз презентуються, так, 9 розділів навчальної програми, практично по кожному розділу, починаючи тактика, топографія, вогнева підготовка, стройова підготовка, це все є. Ми можемо дивитися відеоматеріали, як це роблять професіонали. Також ми можемо вчитися робити це самі завдяки обладнанню, яке в нас є. Програма «Крок у майбутнє» є однією з пріоритетних для фонду Олександра Грановського, який співпрацює з міською владою. Вона націлена на дошкільні, шкільні та вищі навчальні заклади. Подібне анкетування було проведено в більш ніж 20 школах Харкова. Унікальність програми «Шаг в будущее» состоїть в тому, що учителі і родителі проходять анкетування з нашими сотрудниками і вибирають необхідне для них обладнання, яке в дальнішому буде поставлено по можливостям з фонду. Вчителі та батьки кажуть, що сподіваються на подальшу співпрацю. У нас школа очень хорошая, очень уютная, очень красивая, но есть, конечно, вещи, которые мы не можем, к сожалению, себе позволить. И очень нуждались в мультимедийном оборудовании, в оборудовании для кабинета защитника Украины. Мы зараз маємо сучасну медіаустановку, ми маємо зараз сучасні матеріали для захисту вітчизни. Ми дякуємо фонду за можливість обрати необхідні сучасні засоби для навчання. У межах програми «Крок у майбутнє» планується збільшити кількість шкіл, які проходять анкетування щодо необхідних матеріалів чи обладнання. Вікторія Бондаренко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».